Очікується непогане перевиконання на півріччя. Близько 600 мільйонів ми будемо розподіляти обласного бюджету. Тобто для того, щоб охопити цю суму достатньо для полтавського бюджету, як перевиконання, вона звучить, звісно, так майже фантастично. Але у нас є розуміння, звідки це кошти, звідки такі ці кошти, це надходження податку на прибуток, які з'явилися відповідно до світової кон'юнктури зростання на метал. Тому ці кошти у нас вже фактично є, і ми будемо їх опрацьовувати до кінця року. Тобто ми якраз будемо ділити не піврічне перевиконання, а з прогнозом до кінця року. Цей прогноз становить близько 600 мільйонів гривень. Плюс екологічні кошти. Для того, щоб ці кошти розподілити, нам потрібно внести зміни до програми. Тому що програми в нас розписані не 1-2-3 роки, там є теж свої певні суми, і відповідно до зростання бюджету ми можемо вносити правки до програм і програми збільшувати і збільшити фінансування. Отак воно буде і на цього разу. Зробимо акценти на придбання спецтехніки, зробимо акценти на поповнення депутатського фонду, це 72 мільйони гривень, але вони будуть діяти відповідно програм Полтавської обласної ради. Ну і в п'ятницю на засідання бюджетної комісії там можна буде проговорити вже про детально про кожний напрямок.